Російська Федерація масово атакувала Україну і повністю зруйнувала Трипільську ТЕС. Також під ударом ворога опинилися енергетичні об'єкти ще у 4 областях. Потрапили під обстріл і газові сховища України. Тим часом в російські міста знову завітала бавовна, а Верховна Рада України ухвалила закон про мобілізацію. Про це, а також про обстановку на фронті. Далі у свіжому дайджесті новин за 11 квітня. Ви на каналі «Сейчас» у студії Анна Ткаченко. Одразу пропоную підписатися, поставити свою вподобайку і гайда до справи. Отже, в ніч з 10 на 11 квітня росіяни масово атакували Україну з неба. Наші сили протиповітряної оборони збили 39 дронів камікадзе типу «Шахед» та 18 ракет різних типів. Про це повідомили в повітряних силах ЗСУ. Через удари РФ повністю зруйнована Трипільська ТЕС, яка розташована в Київській області. Про це розказав голова наглядової ради ПАТ «Центренерго» Андрій Гота. Цитую. Масштаби руйнувань жахливі, грошима це не оцінити. Але для нас найбільший виклик за всю історію підприємства. Але я переконаний, ми з вами справимося, сказав він. Внаслідок ракетного удару сталася масштабна пожежа у турбінному цеху. Зараз на підприємстві тривають роботи по локалізації вогню. На щастя, співробітники станції, які були на зміні цієї ночі, вціліли. Проте Центренерго втратило 100% генерації, оскільки раніше було знищено також Зміївську ТЕС у Харківській області в березні цього року та Вуглегірську ТЕС у Донецькій області в липні 2022-го. Як повідомили в Укренерго, енергетичні об'єкти були атаковані ще в 4 областях – Одеській, Запорізькій, Львівській та Харківській, де вже ввели екстрені відключення світла. Там через значне пошкодження енергоструктури після нічної атаки РФ було зупинено рух метрополітеном. Як повідомив голова ОВА Олексій Нігубов, також уражені об'єкти житлової інфраструктури та адміністративні будівлі. Без електропостачання залишилося близько 240 тисяч абонентів Харківщини. Не лише ситуація погіршилася у цій області. Не краща обстановка на Львівщині. Там уночі 11 квітня ворожі крилаті ракети різного класу та 2 дрони атакували 2 об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Максим Козицький, на місцях влучень виникли пожежі, які оперативно загасили вогнеборці. На щастя, обійшлося без жертв та без постраждалих. Тим часом в Одеській області уламки збитих дронів камікадзе спричинили займання на території енергооб'єкта. Була пожежа, яку вже ліквідували. Вибухи цієї ночі також лунали в Запорізькій області. Голова цієї області Іван Федоров зазначив, що через ракетний удар ворога було пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури. Деталі ще з'ясовуються, а інформація про постраждалих не надходила. Крім того, під час масованої повітряної атаки росіян вранці 11 квітня 2 підземних газових сховища України потрапили під приціл. Як зазначають в НАК «Нафтогаз», сховища продовжують працювати, співробітники, на щастя, травм не отримали. А через обстріл Миколаєва, на жаль, загинули 2 людини, ще 4 поранено. Про це повідомили голова ОВА Віталій Кім. Президент України Володимир Зеленський своєю чергою вже відреагував на чергову масовану атаку російських загарбників. Він подякував усім, хто зараз ліквідовує наслідки ворожої атаки, і кожному воїну нашої ППО, який уночі був на варті. Також глава держави наголосив, що потреба України в ППО є критичною. Цитую. Кожен із наших сусідів у Європі, кожен із інших партнерів бачить, наскільки критичною є потреба Україні в протиповітряній обороні. Саме тут, саме зараз, саме нашою можливістю подолати російський терор світ може довести, що всі однаково сприймають терор як злочин. Якщо ж у Росії буде дозволено і надалі це робити, якщо російські ж ракети і шахеди битимуть не тільки по Україні, а й по рішучості партнерів, це буде глобальним дозволом на терор. Потрібна ППО та інша оборонна підтримка, а не заплющування очей і довгі дискусії, наголосив пан Зеленський. Тим часом представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов розповів, що російські війська навмисно обирають своїми цілями в Україні під час масованих атак цивільні об'єкти, аби завдати якнайбільше руйнувань. Те, що вони не змогли в організаційних причин, не встигли зробити взимку, вони пробують наздогнати зараз стосовно знищення української енергетики, зазначив представник ГУР.
Будемо рухатися далі до новин із Росії. Ну, а там продовжується сезон бавовни. Зокрема, в Курську вночі 11 квітня було гучно та яскраво. Там же заявили про атаку на гірничо-збагачувальний комбінат. У мережі росіяни пишуть, що нібито вночі був атакований Михайлівський ГЗК у Залізногірську. Тим часом губернатор Курської області Роман Старовойт стверджує, що над регіоном нібито збили 3 дрони, а постраждали тільки автівки на парковці. Ну і знову дісталося селище Тьоткіно в області. Місцевим жителям під час хлопків порекомендували спуститися в укриття. В Тамбовському регіоні також відзвітували про нібито збиття 3 дронів і навіть додали фото начебто роботи російської ППО. Традиційно бавовна завітала і у Білгород. Місцеві телеграм-канали пишуть про 2 безпілотники над областю, які також нібито знищили. А в Липецькій області РФ безпілотник впав на будівлю лікарні, внаслідок чого зайнялася пожежа. Місцева влада повідомляє про пошкодження зовнішнього оздоблення будівлі та вікна. Жертв та постраждалих при цьому, як стверджується, немає. Повернімося і до інших новин в Україні. Сьогодні, 11 квітня, Верховна Рада ухвалила в цілому проект закону про посилення мобілізації. За таке рішення проголосували 283 народні депутати із 226 необхідних. Закон, серед іншого, передбачає, що чоловіки у віці від 18 до 60 років зобов'язані протягом 60 днів оновити свої облікові дані у військкоматі, центрі надання адмінпослуг, ЦНАП, або в електронному кабінеті призовника. Також військовозобов'язані під час дії воєнного стану повинні постійно мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його на вимогу поліції чи працівників ТЦК. Крім того, визнані обмежено придатними мають повторно пройти ВЛК, а ухилянців обмежать у праві керувати авто. Тим часом російські міста продовжують іти під воду через прорив 2 дамб у Оренбурзькій області. Вода вже впритул підступила до багатоквартирних будинків в обласному центрі. Як розповів мер Оренбурга Сергій Салмін, рівень води в річці Урал наближається до 11 метрів. Також річка Мраз-Су в Кемерівській області вийшла з берегів. Затопленим виявилося селище Усть-Кобирза. Рівень води піднявся на понад 20 сантиметрів і перевищив критичну позначку в 540 сантиметрів. За словами місцевих жителів, водою змиває тварин, господарський інвентар та споруди. У селищі також відключили електрику. Її немає з вечора 10 квітня. Жителі Усть-Кобирзи обурюються у соцмережах, що допомогу у боротьбі з паводком їм не надають. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Чи, можливо, і цей регіон захоче від'єднатися від Росії, як це зробили напередодні в Орську? Ваші прогнози, будь ласка, залишайте в коментарях. Я вам дуже вдячна за перегляд. Якщо сподобалось це відео, залишайте також свої вподобайки, підписуйтесь на канал «Сейчас» і не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропускати оперативних сповіщень. І, власне, таким чином ви будете отримувати від нас оновлення і бачити, що ж відбувається в Україні і загалом у світі. Ще побачимось в нових дайджестах. Дякую за довіру.